На Донбасі з зеніток обстріляли патруль ОБСЄ. Як сказано у звіті, опублікованому на сайті організації, це сталося між селищами Кірови і Шуми, неподалік Донецька. Троє працівників місії їхали в супроводі українських військових. Зупинилися поряд із КПП. Один зі спостерігачів вийшов із броньованого автомобіля і одразу пролунали зенітні постріли, додають у Раді нацбезпеки і оборони України. За офіційним повідомленням ОБСЄ, після того, як один із спостерігачів вийшов з автомобіля з південного сходу, де знаходяться позиції проросійських терористів, був здійснений постріл з реактивного гранатомета. Снаряд впав в 150 метрах від автомобіля. Через 2 секунди пролунало ще кілька пострілів з 23-мм зенітної гармати. Снаряди впали вже в 2-3 метрах від автомобіля. На щастя, постраждалих в результаті цього обстрілу немає. Ну а зараз ви бачите, як стріляють по позиціях українських підрозділів на Донбасі. На відео б'ють із протитанкової системи. Після цього йде черга з гармати бронемашини, на якій висить російський прапор.